Міністри закордонних справ Естонії, Литви та Латвії закликали ЄС разом із міжнародними партнерами допомогти Україні створити спеціальний трибунал проти керівництва РФ. Він мав би розслідувати воєнні злочини, а також забезпечити відповідальність Росії за злочинні дії на території України. Докладніше про те, яким може бути покарання для Кремля за тероризм, поговоримо з Григорієм Перепелицею, професором, директором Інституту зовнішньополітичних досліджень. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Григорію, от ПАРЄ ухвалила резолюцію, де назвала Росію державою-терористом і стала першою міжнародною організацією, яка на офіційному рівні визнала РФ у цьому статусі. От наскільки значимо це рішення? Дійсно, це рішення надзвичайно значиме, тому що Росію визнала найбільш така, я би сказав, авторитетна організація, яка більшою мірою висловлює суспільну думку через парламентарів, які, країни яких є членами ПАРЄ. Звісно, що це рішення політичне і взагалі будь-яке рішення ПАРЄ носить рекомендаційний характер. Але тут питання моральності, питання авторитету для країн Заходу, перш за все, і для країн Європи. Тому в плані такого морального кодексу, звісно, що уряди інших країн прислухаються до рішення парламентської асамблеї Ради Європи. Я думаю, це потужний прецедент, коли країни, ну перш за все європейські країни, переосмислять своє відношення до Росії, перш за все, як Росії, яка є державою-терористом і запроваджує ці терористичні методи в широких масштабах, перш за все, проти України, як ми побачили. Чи може це рішення набути такої масовості, що інші організації, країни теж почнуть визнавати Росію країною-терористкою? Так, безумовно, що це дасть можливість далі і переосмислити відношення до Росії, перш за все, країнами Європейського Союзу і країнами всієї Європи. І очевидно, що ПАРЄ – це, я ще раз підкреслюю, хоча ПАРЄ є такою організацією, яка рішення якої носить тільки рекомендаційний характер, але воно носить таку моральне забарвлення ці рішення. І тому, звісно, що до рішень цієї організації прислухаються всі міжнародні організації, перш за все, уряди країн. Тому, я думаю, це підштовхне ці уряди до прийняття таких рішень, оголошення Росії країною-терористом. А окрім от морального аспекту, якими будуть взагалі наслідки для Росії? Ну, наслідки для Росії будуть уже, звісно, що ПАРЄ не може сама запровадити санкції проти Росії. І єдине, що вона може виключити Росію з ПАРЄ, що вона, власне, делегацію Росії з ПАРЄ, що вона, власне, і зробила. А це вже такі юридичні наслідки будуть мати рішення урядів країн, які будуть оголошувати Росію країною-терористом, і відповідно законодавство своє будуть підлаштовувати під це. Тому що ви знаєте, що в принципі до країни-терориста застосовуються надзвичайно жорсткі санкції, які можна назвати міжнародною блокадою. А чи наближає це от до ізоляції Росії від світу? Безумовно, через прийняття таких рішень, юридичних рішень. Так? Якщо країни прийняли таке юридичне рішення, то вони до Росії мають запроваджуватися відповідно санкції, як до терористичної організації. Ну, існує ж багато конвенцій про боротьбу з тероризмом, і воно імплементовано в національне законодавство країн. Тому, безумовно, це дуже потужний поштовх для визнання Росії такою країною-терористом. Так, ну, наприклад, як Північна Корея, там
І таким чином Росія дійсно опиниться в такому вакуумі комунікації зі світом. Ну, звісно, що не всі країни визнають Росію терористичною державою, Китай ніколи не визнає, звісно, Іран і деякі інші країни, але ми можемо бути впевнені, що європейські країни, Північна Америка, країни Північної Америки, вони точно, і країни з ліберальними режимами, такі як Японія, вони точно визнають Росію країною-терористом. І це також дуже, дуже сильний удар буде по Росії. Чому? Тому що якраз ці країни, власне, володіють найбільшою часткою економіки і валового внутрішнього продукту. То, звісно, це дуже сильно обмежить економічні можливості Росії торгувати з усім світом. Ну, знаєте, мені от здається, що ось це рішення ПАРЄ, це ще й така от демонстрація, відкрита демонстрація підтримки нас, українців. Як ви вважаєте, от наскільки все-таки змінилося ставлення до України за ось цей час війни і готовність світу нам допомагати? Як ми побачили, це напряму залежало від перемог наших Збройних сил на полі бою чи на театрі воєнних дій. Ми можемо порівняти, як спочатку, в лютий місяць, березень місяць цього року, як Захід намагався примирити Росію, шукали, як зберегти обличчя Путіна, і дивіться, як змінилась зараз ситуація. Під впливом, з одного боку, наших перемог, з одного боку, а з іншого, під зростанням брутальності діяльності Росії, яка попрала всі норми і перевершила всі можливі і неможливі звірства відносно України, безумовно, це не могло сколихнути весь світ. І рішення, і якраз свідчення тому рішення Організації Об'єднаних Націй із засудженням власне таких дій, анексії і всього такого іншого. Тому безумовно, що суспільна думка, міжнародна суспільна думка до України кардинально змінилась. От. І це заслуга перша за все Збройних сил України. Саме перемоги Збройних сил України змусили Захід проснутися з цього літаргічного сну, так, сприйняття Росії як цивілізованої держави, як суб'єкта міжнародних відносин. І відповідно ми на наших очах бачимо крах такої неоліберальної ідеології, яку сповідувала Захід, так утверджуючи те, що власне співробітництво в умовах глобалізації має переважати над війною, над конфліктами, і тому Росія також це має розуміти, вона має стати демократичною країною, але сьогодні якраз ці події, пов'язані з російсько-українською війною, вони показують Заходу, хто така Росія, яке її обличчя. І безумовно це консолідує Захід проти самої Росії. І ми це бачимо, власне, з кожним днем, як наростає підтримка з боку країн світу, як наростає підтримка в наданні нам воєнної допомоги. І це буде чим більше брутально російські війська, і Росія сама буде застосовувати такі терористичні методи, методи аморальності, брутального насилля, тим більше буде підтримка світу, який і людства, яке все-таки сповідує цю мораль. Хоча не вся частина людства слідує таким шляхом, як ми бачимо. Пане Григорію, в Європі починаються дискусії стосовно 9-го санкційного пакету проти Росії. Як ви вважаєте, що от буде основою цього пакету? Які от обмеження будуть головними? І чи включать нарешті в цей пакет, в черговий пакет, Білорусь? Я думаю, мають включити Білорусь. Тому що Білорусь сама демонструє, що вона є не тільки союзником, а вона є суб'єктом цієї війни, так, і створення цього оригінального групування, передача озброєнь, боєприпасів, вони свідчать, що
Білорусь є таким же агресором, як і Росія. Тому це має бути, безумовно, має бути такі санкції, які б зупинили би Лукашенко надавати свої території. Фактично, Білорусь є сьогодні тиловою базою російських військ, і ми це бачимо. Не тільки тиловою базою, а й бойовим плацдармом. Так, і вони мають бути такі ж санкції до Білорусі, як і Росії. Тим більше, що сам Лукашенко говорить, ми єдина держава. Ну, якщо єдина держава, то тоді отримайте такі ж самі санкції. Може, навіть це ще сильніші. І в цьому сенсі, безумовно, наступний пакет санкцій, я не думаю, що там будуть якісь нові радикальні санкції. Мова там буде йти перш за все про віднайти ефективні механізми, щоб ці санкції не входили, це по-перше. Так, а по-друге, як ті активи, які заморожені, можна їх, вони ж поки що заморожені, можна їх відібрати і передати Україні. Оцей механізм передачі, він якраз і буде, очевидно, розроблятися і втілюватися в наступному пакеті. Пане Григорію, на жаль, ми обмежені в часі. Ще хотілося б дуже багато про що з вами поговорити. Обов'язково це зробимо наступного разу. Дякую вам за розмову. Гарного вам дня. Це був Григорій Перепелиця, професор, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень.